Вранці 24 червня Росія атакувала Одесу ракетами. Окупанти влучили в цивільну інфраструктуру. На жаль, є постраждалі. Окупанти атакували місто близько 8 години ранку. Очільник тамтешньої обласної військової адміністрації повідомив, що внаслідок російської атаки зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі в Одесі. Наразі вже відомо про постраждалих, яким надається медична допомога. Їхня кількість наразі уточнюється, написав Олег Кіпер о 8:49. Також посадовець додав, що триває ліквідація пожежі. Наразі екіпажі патрульної поліції регулюють дорожній рух та забезпечують безперешкодний проїзд спецтранспорту. Я ж додам, сильний вибух в Одесі пролунав під час повітряної тривоги близько 8:02. Перед цим повітряні сили попереджали про загрозу застосування ворогом балістичного озброєння з південного напрямку. Ну і, власне кажучи, з'явилася також уже попередня інформація про те, що окупанти атакували Одещину двома крилатими ракетами. Ймовірно, це «Іскандер-К». Завдяки активній протидії протиповітряної оборони півдня України одна із ракет не досягнула своєї цілі. На світанку ворог завдав авіаударів застосуванням КАБів по Херсонщині. Упродовж минулої доби на Миколаївщині знищено також один розвідувальний безпілотник. Саме такої інформації станом от буквально на хвилини нашого етеру є від повітряних сил Збройних сил України. Тим часом один з рятувальників добровольчого загону врятував собаку, який от в Одесі перебував під завалами. До Луганщини переходимо далі. По Невському окупанти знову вдарили з реактивних систем залпового вогню. З мінометів та артилерії по Куземівці, Стельмахівці, Невському, Макіївці. Зокрема, мінометних обстрілів на цій ділянці фронту зафіксовано 79 за добу. Підтверджені сумарні втрати ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках в особовому складі становлять 167 осіб вбитими та пораненими. Ще кілька загарбників потрапило у полон. Такими є, зокрема, і хороші новини від українських сил оборони. Знищено танк, гармату, бойову броньовану машину, 4 автомобілі та 79 ворожих безпілотників. Дві артсистеми, 3 бойові бронемашини та 2 авто окупантів пошкоджено. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Луганщини слухаємо докладніше далі. 13 вчителів з території РФ працюватимуть в школах окупованої Луганщини, починаючи з 1 вересня. Це так звані земські вчителі. Їх зібрали, зокрема, з Башкортостану, Астрахані, Чеченської республіки. Двоє з них викладатимуть у початкових класах, ще один буде фізруком. Вдома їм місця не знайшлося, влаштували в ЛНР. На якість майбутнього навчального процесу заплющили очі. Правозахисник Павло Лисянський тим часом повідомляє, що на тимчасово окупованих територіях України почали масові кримінальні справи для місцевих жителів за так зване недоношення. Як правило, місцевих жителів підозрюють у такому після того, як силовики окупантів затримують людину за підозрою в організації чи скоєнні так званого теракту. Після того, як силовики вибивають визнання у людини, вона підписує свідчення, у яких обговорює ще низку осіб, які нібито знали про її діяльність. Потім до людей, які начебто знали про дії, пов'язані з так званим терактом, приходять силовики і на підставі свідчень в рамках статті про неповідомлення до органів влади починається процес репресії, це обшуки, затримання і засудження. Зараз, каже правозахисник, відомо про 96 вироків щодо місцевих жителів, яких засудили до тюремного ув'язнення за те, що не донесли на сусіда, друга, рідного тощо. Усе в найгірших традиціях совєтів. На Донеччині у Покровському районі внаслідок обстрілів зруйновано 5 будинків і промзона. У Селидовому поранено 6 людей, у тому числі 2 дитини, пошкоджено 30 будинків. Краматорський район у Лиманській громаді пошкоджено 4 будинки у Діброві, обстріляна промзона у Миколаївці. У Костянтинівській громаді пошкоджені 7 приватних будинків, 5 у Марковому, по одному в Притеченому і Костянтинівці. На Бахмутщині у Часовоярській громаді пошкоджені 16 приватних будинків і промислова будівля. У Терецькій громаді поранено 3 людини, пошкоджено 5 будинків. У Сіверську зруйновано приватний будинок і багатоповерхівку. Усього за добу росіяни 20 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуювали 156 людей, у тому числі 15 дітей.
У Харкові тим часом унаслідок обстрілу керованими авіабомбами частково зруйновано двоповерхову будівлю закладу освіти. Отак немає в окупантів нічого святого. Постраждали 4 людини, з них одна дитина 15 років. Далі слухаємо детальніше. Місто Харків знову був під черговим ракетним ударом. Відповідно, було більше 3 прильотів. Значить, тут ми безпосередньо перебуваємо. Це Шевченківський район міста Харкова. Заклад освіти середньої, приватний, зруйнований повністю, пряме облучання. Попередньо це був знову ж таки керований боєприпас. В цьому районі це спальний район. Значить, міста Харкова постраждало досить велика кількість багатоповерхівок. Це фактично тисячі квартир. А наразі залишилося повністю без вікон, без балконних рам тощо. Значить, наразі продовжується тут на цьому місці побудинковий, поквартирний обхід Національної поліції, підрозділу ДСНС для того, щоб встановити всіх людей, які могли отримати поранення від цього вибуху. В області у Холодногірському районі внаслідок обстрілу зруйновано 2 приватні будинки. Горів гараж та господарча споруда. Загинула одна людина, 8 постраждало, з них одна дитина 16 років. Київський район. 2 влучання у будівлю цеху підприємства, який не використовують. Загалом постраждали 12 людей, з них 2 дитини та 1 співробітник ДСНС. Загинула одна людина. Електропостачання по Харкову відновлено у повному обсязі, кажуть в обласній військовій адміністрації. Від обстрілів постраждали також Куп'янський, Харківський райони. Тим часом на Куп'янському напрямку сили оборони відбили 9 атак окупантів. Окрім того, тривають 2 бойові зіткнення у районах Піщаного та Стельмахівки. До Дніпропетровщини переходимо далі. Аж до ночі країна-агресорка продовжувала бити по Нікопольщині з артилерії і дронами камікадзе. Гучно була у Мирівській громаді, там пошкоджена лінія електропередач. Та найбільше дісталося самому Нікополю. Постраждала 66-річна жінка, її госпіталізували, стан середньої тяжкості. Ворог поцілив по інфраструктурі міста, зокрема понівечив 2 будівлі медзакладу, є руйнування і у житловому секторі. Знищені приватний будинок, господарська споруда і теплиця. Пошкоджень зазнали 15 осель та 14 господарських споруд. Побиті магазини, 2 авто, зачепило лінії електропередач і газогони. До півдня переходимо далі. Упродовж доби окупанти 518 разів атакували Запорізьку область. Під ворожим вогнем перебували 9 населених пунктів. Ворог завдав авіаційних, безпілотних ударів, гатив із артилерії та реактивних систем залпового вогню. Одну жінку поранено під час ворожого авіаційного удару по Пологівському району. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житла. На Херсонщині російські військові тим часом поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 2 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Було зафіксоване влучання у навчальний заклад, дитячий садок, медичний заклад, магазин, газгони та припортову територію. Пошкоджені господарська споруда, складське приміщення, сільськогосподарська техніка та приватні автомобілі. Через російську агресію, на жаль, одна людина загинула, ще 8 дістали поранення. Під прицілом окупантів житлові будинки, соціальні об'єкти та критична інфраструктура. Щодня на місцях влучання снарядів працюють рятувальники та працівники екстреної медичної допомоги. Однак їхня робота ускладнюється ймовірними повторними обстрілами.